Мелодія любові – це півсотні робіт, представлених у виставочному залі. Створені чарівною миттю візерунків, як класичні сюжети, так і авторські роботи у техніці вишивання хрестиком, стрічками, бісером та коштовного мистецтва – діамантової мозаїки. Останній штрих – оформлення рукотворів – робить їх атмосферними та остаточно вписує в сюжет роботи. Давая название выставки «Вышивка. Мелодия любви», я больше чем уверена, что каждый сюжет, который подбирается мастерица, каждый стежок, который делает рукодельница, наполнен любовью. Майстриня Людмила Дев'ятко з голкою по життю з дитинства. Сьогоднішній вишитий вернісаж називає святом. Романтична окраса представлених робіт – її авторські рожеві троянди. Сама ж вишивальниця каже – любить бузок. Творить голкою в різних техніках, але найбільше уподобала нитки. Дочь побачила картину і говорить: «Ой, мама, говорить, така красива, вишай». І от я, значить, составила схему, вишивати це замечательно, це маса красок, зараз така палітра цвітів. Є він у мене лентами, немножко бісером вишиваю. Ну, люблю нитки, вони теплі такі, картини теплі. Вони як би, ну, як приглашають в себе ці картини. Вирішив позмагатися з самим Рафаелем творчий криворіжець Андрій Развалов. І йому вдалося. Чоловік розвіяв міф про те, що вишивання – прерогатива жіноцтва. Саме його Сікстинська Мадонна, ефемерні метелики та класична діва з дитям – окраса вишитої експозиції. Друзі митця вражені як рукотворами, так і самим процесом вишивання. Він вишивав двома руками. Він зробив спеціальний станок собі. Тисячі цвітів виходить в його роботах. Що я хочу сказати? Дуже молодець. А теплота рукотворів від жіноцтва, квіти та старовинні вузькі вулички романтичної Європи і багато іншого на полотнах, вишитих жіночими руками. Коли бачу ці роботи, я просто, ну, в душі все перевертається. Це така радість, ну, так хочеться, навіть сльози навертаються. Молодці такі жінки, стільки таланта, це не Україна, це кладь. Ірина Павленко, Володимир Нестор. Цей день.